Червоних дипломів в Україні більше не буде. У Міносвіти ще наприкінці 2020 року затвердили нові форми документів про вищу освіту. Тепер досягнення студента відображатимуть тільки в додатку до диплома. Там же зазначатимуть, що він відмінник навчання. Більше плюсів чи мінусів у такого нововведення з'ясовувала Юлія Демченко. Змагатися за оцінки більше немає потреби. Цього року червоних та синіх дипломів більше не буде. Відзнаки студентів заноситимуться хіба що в додаток до диплому. За бажанням окремий виш зможе оформити документ відмінника особливим чином. Однак по всій країні це не практикуватиметься. Буде прописуватися, наприклад, досягнення у вигляді там критерії певні до зразка європейського диплому у додатку. Диплом політолога з відзнакою має Олександр Коптєв. Каже, знання, що отримав у виші, завжди допомагають у роботі. А от червоний диплом при працевлаштуванні ніколи не давав привілеїв. Роботодавців завжди цікавили лише знання та навички. Мені було цікаво навчатися і отримувати знання. І червоний диплом, наприклад, бакалавра мене дуже сильно мотивував отримати червоний диплом магістра. Представники інтернет-ресурсу, який допомагає роботодавцям усієї України знаходити персонал, розповідають, підприємці найчастіше обирають фахівців з досвідом. На колір диплому ніколи не задивляються. Співробітників перевіряють під час стажування. Одним, щоб оцінити здібності та навички нового фахівця, треба 2 тижні, іншим – рік. Близько 20% вказують у вакансії, що потребують кандидати вищої освіти, і без вищої освіти не розглядають кандидатів. Близько 40% взагалі не зважають увагу на вищу освіту, тому що головне – це досвід або готові навчати людину самостійно. З 2021 року у вишах країни тепер нові форми дипломів. У такої ініціативи знайшлися і прибічники, і противники. У Європі такого поняття, як червоний диплом, немає. Він відсутній. Це більш характерно для країн Радянського Союзу. Яких вже для вищих країн Радянського Союзу. У європейських країнах, да, західних країнах немає червоного диплому, а є таке поняття, як відзнаки, якими стимулюються які студенти стимулюються, і вони заносяться спеціальні там у відомості в додаток європейського зразка. Нововведення не настільки серйозні, кажуть фахівці. Студенти із жагою до знань відсутність дипломів із червоними написами на обгорці аж ніяк не зупинить. А відзнаки студентів цікаві роботодавці зможуть при бажанні розгледіти не на титульній сторінці диплому, а в додатках до нього. Юлія Демченко, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».